Бойовики фактично впритул наблизились до Дебальцево. Крім того, угруповання російсько-терористичних підрозділів українські розвідники зафіксували нині на напрямку Ясинувата-Дебальцеве поруч із селищем Кіровське. Загалом, за поточну добу бойовики 14 разів обстрілювали зі стрілецької зброї та мінометів передові блокпости українських урядових сил. Саме звідти, з передової АТО, репортаж Руслана Ярмолюка. Одна рука на кермі, друга на автоматі. На Донецьке Литовище дорога крізь хащі, її хлопці називають дорогою везіння. Неділю назад тут розстріляли машину, жінку ранила, водителя. А так, як би, їздимо туди-сюди, може повезе. На зустріч летіде автівка з українським прапором, пострілена. Попав під обстріл і йшла машина в сторону. 120 кілометрів – це може стати гарантією життя. На позиції 93-ї бригади та правого сектору авто влітає. Тут на передовій солдати та добровольці пліч-опліч. Ми дуже подружились з воєнними. Вони відчувають нас підтримку моральну. Коли ми приїжджаємо, вони радуються. Нам приємно бачити їх лиця, коли ми бачимо, що вони радуються від нас. Ми з усіма подружились. Ми тут як велика сім'я. До Литовища Донецька якихось 600 метрів. На передовій ще юнаки і вже пенсіонери. 19-річний кулеметник з Франківщини називає себе Да Вінчі. Страх, взагалі, то він весь час є. Деяких, ну, не весь час, а в деяких іменно випадках. Це природне. То, що просто для кожного вже написано, коли він помре. Померти за Україну я не боюся. Вони вже кілька місяців під обстрілами градів та мінометів прикривають єдину дорогу до Литовища Донецьк. Це і є передова під Донецьком. Тут, власне, хлопці з правого сектору разом з бійцями 93-ї механізованої бригади і тримають оборону Литовища. До нього рукою подати. Зараз хлопці відбувають атаку терористів. Вистріл! Кулі над вухами та розриви мінометних бомб – тут звичне явище. Незвичний статус, в якому бійці з правого сектору віддають життя за Україну. Найбільше потреба в легалізації нашого підрозділу і все. Тоді ми будемо мати статус, відповідне озброєння і будемо нормально воювати, а не на трофеями, а нормальним озброєнням. Поки бійці воюють і стримують атаки бойовиків у столиці, чиновники Генштабу досі не придумали, що з ними робити. Бракує дуже сильно важкої техніки. В принципі, техніки є, але її мало. Та й, в принципі, я знаю, боєприпаси би побільше. А ці хлопці вже понюхали пороху з 93-ю бригадою і під Савур-Могилою, і під Донецьком, і Авдіївкою. Вони на шкільних автобусах вивозили поранених та вбитих з інших підрозділів, які розбігалися з полю бою. Автомати кидають все і ходять назад. Багато. І в основному це йде ВДВ. Ті, що кричали поначалу, що ми ВДВшники, нам по барабану. Потім кидають оружие і тікають. Пропадають без вістей. Бояться просто. Ще одну атаку терористів разом із військовими бійці з правого сектору відбили. Найбільше злі вояки на політиків, які надали Донеччині особливого статусу. Вони, кажуть, солдати тільки граються у війнушки, а хлопці гинуть сотнями. Та це, безусловно, предательство. Предательство українського народу, української нації. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, Спецкор 2+2.